Помешкання для слідчого прокурора Закарпатської обласної прокуратури, що в історичному центрі Ужгорода, останніми днями викликало жваву дискусію як в соціальних мережах, так і у ЗМІ. Справа у передачі Ужгородською міською радою службової квартири за адресою вулиця Волошина, 24А, слідчому прокурору. Такі дії з боку мерії окремими активістами та депутатами міської ради були оцінені як спроба, так би мовити, налагодити дружні стосунки з органами прокуратури. Зрештою, останні вирішили розставити всі крапки над «і» та запросили журналістів відвідати помешкання. Провів нас туди сам прокурор, якому і була передана квартира. Були відповідно подані клопотання прокурора області про виділення службового житла, зокрема мені. Це рішення було прийнято 31 березня, про що мене було повідомлено. Ну, що за житлом мені не повідомили, ну, сказали, що є ордер, є службова квартира, можна вселятися. Наразі слідчий живе в одному із гуртожитків ЧОПа разом із дружиною та неповнолітнім сином. Задля проживання в Ужгороді, як цього потребує законодавство, вирішив стати на квартирний облік. Отримав ось цю квартиру. На жаль, зайти в неї ми не змогли. Тут по незрозумілій причині замінені двері, а ключів у прокурора від них немає. Однак збереглись фотографії. Слідчий відразу розповідає, проживати у помешканні неможливо. Його досить умовно можна назвати житлом, приміщення. Для того, щоб воно було перейшло набуло статусу повноцінного житла, ну там треба дуже добре попрацювати, класти немало грошей, сил і засобів. Порадившись з родиною, Іван Точок вирішив не вселятись в надану квартиру. Каже, занадто багато фінансових ресурсів потрібно, аби тут можна було жити. Чого не скажеш про багатоквартирний будинок, який знаходиться в декількох метрах та фігурує на фотографіях у соціальних мережах. Досить таки активно обговорювалося це питання, різні версії висувалися, ну і трошки гарну картинку, але невірно показали. Познімали дуже гарне облаштоване житло із гарним фасадом, ремонтом і так далі. Ну, трошки помилилися на метрів 200, може. Чому ж ми не змогли зайти в квартиру, слідчий не розуміє. Каже, нових дверей ще декілька днів тут не було. Лише висловлює припущення, до цього тут проживав одинокий пенсіонер. Однак, як тільки квартира, яка знаходиться в комунальній власності, позбулась свого господаря, відразу з'явились далекі родичі, які заявляють на свої права щодо помешкання.